Сполучені Штати платили німецьким військовим злочинцям Другої світової, аби ті покинули країну. Такі висновки журналістського розслідування, яке два роки проводила агенція Associated Press. Журналісти встановили, що Міністерство юстиції виплачувало і досі виплачує соціальну допомогу підозрюваним нацистам, які після Другої світової переїхали до США. З кінця 70-х відомство укладало з ними угоди, за якими зберігало виплати в обмін на виїзд із країни та відмову від громадянства. На ці потреби пішло близько півтора мільйона доларів.